Японії інженер сконструював новий транспортний засіб. За формою він більше походить на планшет, а за якостями – на самокат чи скейтборд. Алюмінієва панель на коліщатах заряджається від електромережі. Одного заряду вистачає на 12 кілометрів. Керувати міні-транспортером просто, розповідає розробник. Напрямок задає сама людина, коли нахиляється в той чи інший бік. Міні-транспортер витримує до 100 кілограмів ваги, а максимальна швидкість його – 10 кілометрів за годину. Новинка буде не лише забавкою, наголошує конструктор. Її можна використовувати для пересування вантажів або для допомоги хворим. Машинка з турбинку на полицях японських крамниць з'явиться вже восени. Коштуватиме $800.